С пистолетом рука, кстати. Оп, оп, оп. Просит, а ну. Оп, оп. Ой, машина, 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 машина. Ты... Шо, шо тут такое? Да-да-да. Но нас впало в суппорт. Нас с суппортом в Беллу, чё шо? Шо за херня? Шо там было вообще, я не понял. Ты себе прикидываешь. Шо там было? Airdrop пав на наш ски, на наш куш, а після airdropу йдуть ті бомби, пам'ятаєш? Ну, і вони на нас впали. Вони нас прибили. Бичес. Парни на шлут цикають. Бичес! Вони мене чують, ні? Я грибу там. М-ка в кожного, Вінчестер, АК. Don't take my bitches, bitches. Don't take my money. Правильно, дивись, як раз 12. Мені знов показав новий. Здохли і ми шості. Странна шляпа, странна. Репорт, я зарепорчу тут смерть, я зарепортил її. Ідіотизм якось, короче, як то так произошло?